Усім привіт! Із засніженого Львова. В нас 2 дні вже падає сніжок. Правда, нема морозу, все тане, проте все рівно настрій такий якийсь святковий. Десь там на деревах він лежить. На вулиці не дуже приємно, звісно, але він є, і це добре. Я розумію, що за кілька днів він, напевно, розтане і сліда не залишиться. Ось. Але поки приємно подивитися віконце на це засніжене місто. Надихнулася я на сьогоднішнє відео ось таким красунчиком. Чесно кажучи, навіть не помітила, наскільки швидко він виріс. Така дитинка вже гарненька. Стоїть в мене на підвіконні, я навіть не підсвічувала цю дитинку. Це мій ароматний жовтий метелик такий, гарнезний, восковий, дуже його люблю. На каналі є відео, де я омолоджувала цю рослину, тож можете перейти подивитися. І ось за такий короткий термін з'явилося таке дитя, яке вже достатньо сильно підросло. Ось, тому, глянувши на нього, вирішила сьогодні зняти відео про пеньочки, про діток на пеньочках, показати, які в мене є, які підростають, показати їхні верхівочки. Ось, тому, кому цікава така тема, діточок на пеньочку, залишайтеся, розкажу про своїх. Можливо, буде комусь корисно на майбутнє. Я точно не можу сказати, коли саме я відділяла цю дитину. Можливо, тут на мамі є на бірочці вказано, зараз подивлюся. Але це було не дуже давно. Ось є дата. 14.09 я робила це омолодження. Тобто в вересні місяці рослина ділилася і за 2 місяці виросла ось така дитинка. Я вважаю, що це дуже швидко, оскільки дитина росла без підсвітки, ще раз повторюся, і досить гарненько впоралась із ростом. Тут дуже гарне набите коріння. Є, звісно, багато зіпсованого, але це був період, коли я спалила корінці, і він наростив нові. Я на це не зважаю, я не пересаджувала рослину і так залишила, він собі наростив. Рослинка була гарна, ось таке повітряне коріння. Ця верхівка мені, до речі, відділилася не дуже з великою кількістю корінців, але вони ось так гарно розпустили бокові зі всіх сторін. І ось тут донизу йде. Тобто непогано прийнялася. І навіть верхівочка мені видала ось цей квітоносик, це вже після омолодження, а ось цей був. І, до речі, мені чимось він нагадує дитя. Я точно не впевнена в цьому, але ось цей гострий кінчик, ну, трішки схожий на дитинку. Не знаю, потрібно чекати. Тургор тут гарний, новий листочок виріс. Ну, тобто ось така верхівочка. І ось такий малючок. Я думаю, що якщо він росте в такому швидкому темпі, то за місяць-другий вже з'являться корінчики і можна буде його відділяти. Пеньочок дуже міцний, думаю, дасть ще не одну і не 2 дитинки. Я тут залишила таку достатньо гарну кількість листочків зверху. І навіть бачу, що корінці є в рості, значить пеньочок продовжує розвиватися. Ось це дуже важливий фактор для того, щоб отримати більше діток, то потрібно залишати якнайбільше від мами ось цих листочків. Наступна пара – це Салі метелик. Омолоджувала я рослину близько 3 місяців тому. І довгий період пеньочок не видавав дитинку. Мені це було дуже дивно, тому що, в принципі, гарний пеньочок з гарною кореневою. Знаєте, він такий міцненький, ось рухаю, і відчувається, що там є безліч корінчиків. Чому дитинка не з'являлася, не знаю.
Я все ходила, заглядала, сподівалася, що десь тут збоку вона є. У мене отак був пеньочок повернутий до віконця, і тільки під час поливу, коли я витягувала повністю вазони, можна було щось розгледіти. А я переважно так зверху трішки водички і не бачила нічого. А ось коли вийняла, побачила всередині листочок. Тобто дитинка вилізла десь аж зі середини. Напевно, шия дуже така висока, і дитина десь звідти лізе. Проте не бачу якогось такого суттєвого розвитку в неї. Ось яка була 2 тижні тому, така і наразі є. Можливо, буду її трішки удобряти, щоб пішов якийсь рух. А це її, так би мовити, мама, верхівка цієї рослини, Салі метелика. Вона за той час непогано наростила корінчики, дуже важкий горщик. Ну, ось там видно, корінчики такі багряні в колір квітів, тому деякі взагалі непомітні. Ну і ось видно, що йдуть нові від шиї. І за цей період вона мені видала ось 1 квітоносик. І ось там є 2-й квітоносик. Тобто гарненько розвивається і ще й буде квітнути. Ось, а дитинка поки що не дуже жвава. Але сподіваюся, що це тимчасово, бо буває таке, спочатку не розвивається, а потім як почне, то важко зупинити. Тому чекаю на її гарний розвиток. Наступне тріо, тут у мене аж ціле сімейство. Це Spot Leopard. Він в мене квітне зазвичай 1 гілка на метелика, інша на триліпса. Тому я вирішила вивести щось більш зрозуміле, тобто, щоб був або триліпс, або метелик. І таким чином омолоджувала ось цю рослину. Це пеньочок від неї. А ззаду це вже дитинка, яку я зняла з цього пеньочка раніше. Напевно, я вже її показувала, а цю ще не показувала, бо вона досить недавно з'явилася і так гарно, стрімко почала рости. Правда, з корінчиками, ну, там так собі, бачу, тільки зараз почали з'являтися нові. Тому якось ці підростуть, буду її швидше за все знімати. Бо з корінчиками в горщику тут вже все не дуже добре. Ну, враховуючи те, що вона вже виростила 1 дитинку цю, то, напевно, вже сил не вистачає. І сам пеньочок, він був без листків, просто пеньочок. Тому тут максимум, напевно, 2 дитинки і більше він не зможе витягнути. Ось, тут росте новий листочок. Така гарненька, міцненька вже дитинка. А це раніше знята, тут купа корінчиків, в такому стаканчику з-під помідорів. Всі корінчики чомусь так пішли догори, не хотіли йти в ґрунт. І ось так собі росли, поки не пересаджую, бо хочу побачити її цвітіння. Ось вже є квітоносик такий, досить величенький. Тож чекаю, як заквітне, і тоді вже вирішу, що з нею робити. Ну, в будь-якому випадку її треба пересадити, ким би вона не заквітла, бо, напевно, треба направити ці корінчики в ґрунт. Ось, а верхівка чудово себе почуває. Омолоджена вона була вже достатньо давно. Тут повно корінців. Посадила я її, така важка, в закриту систему, ось так відразу. Чомусь відчула серцем, що все буде добре, і насправді вона нормально її прийняла. Легенько просто поливаю, трішечки на дно водички, зовсім крапельку. І все чудово. Ростуть нові корінчики. І навіть видала мені ось такий гарний новий квітоносик. Тож скоро буде квітнути сімейство Spot Leopardів. Вже безліч раз показувала свого котяру, він у мене в кожному відео практично. Але тут мова зараз іде не про квіточки, не про верхівочку.
Нагадаю, що це не зовсім верхівочка, це дитина, яка була з точки росту. У мене залишився пеньочок. І пеньочок мені виростив вже чудову одну дитинку. Ось вона. Подивіться на ці жирні корінчики. Ось, 13.09 я її відділила. Дитиною це вже не назвеш, це такий повноцінний підліток, вже ближче навіть до розміру мами, вірніше цієї дитинки з точки росту. Буде квітнути аж на 2 квітоносики, тож дуже чекаю. Хочу, щоб був теж такий ж гарнезний метелик, як і ось ця верхівочка. Але тут справа не в цьому. Дитинка одна вже є. Вчора дивилась на пеньочок, він теж в мене в куточку, під лампою. Я частенько заглядала туди, довгий час нічого не було після того, як відділила першу дитинку. Але нарешті вчора заглянула туди і побачила, ось там манюню. Вже буде ростити друге дитя. Ну, знаєте, тут пеньочок такий залишився, звісно, дуже суттєвий. 3 листочки, було більше. Там, коли я відділяла цю попередню дитинку, знесла 1 листок нижній. Там довелося мені так зробити, оскільки можна було втратити коріння дитинки, я не хотіла, і пожертвувала листочком. А ось загалом, подивіться на цю кореневу. Тут просто все замотане корінням. І зверху так само. І враховуючи, що тут аж 3 листочки, то корінчики розкуклюються, ростуть. Тобто такий досить довготривалий пеньочок. Думаю, що це далеко не останнє його дитя. Ось така радість. Я дуже щаслива, що вже росте тут новий малюк. А котики, вони такі жваві, вони дуже швидко вирощують діток. І буквально на пеньочку вона за кілька місяців вже виросте в таку рослинку, яку можна буде відділяти. Ось таке у мене тут сімейство котячих. Далі це Black Piano. Відділяла я ось так 2 рослини, в мене росло і раніше. Ось є 2 пеньочки. І насправді цей сорт, як виявилося, не надто успішний в вирощуванні діток, бо неодноразово я пробувала робити їх на квітоносі, в мене нічого не вдавалося. І я вирішила омолодити. Не через те, що мені потрібні були дітки, просто коріння в нього росло в різні боки. Це такий сорт, який не любить давати корінці всередину горщика. А мені таке не дуже подобається, тим паче там було достатньо цих повітряних корінчиків, і я посадила 2 верхівки ось так окремо. Ось про що я і говорю навіть зараз. Тут помітно, що корінчики в ґрунт не дуже вдало заходять. Хоча ті корінці, які були, то гарно наросли. Ось, а вже нові будуть просто так стирчати догори павучками. І ось якось так. Взагалі важко він переніс омолодження, листочки поскидував, і багато листочків пожовтіли ось так до краю, мали набряки. Ну, тобто, не дуже йому цей процес сподобався, хоча корінчики не поскидував, нормально ріс. А ось його пеньочок, на жаль, маючи просто неймовірну кореневу, ось ці всі корінчики, які тут є всередині, вони були в чудовому стані зеленому. Але вони не захотіли жити і просто повідмирали. Один пеньочок відразу ось так посох, а другий ще тривалий час більш-менш стояв, виростив ось дитинку до певного розміру, довго не наважувався її ростити, але коли вже виростив, то корінчики почали псуватись. І не знаю, чи ця кількість корінчиків зможе витягнути це дитя. Можливо, прийдеться її якось відділяти разом із пеньочком. Не знаю, що робити поки що. Поки тут є кілька зелених, то
нехай буде, а там буде видно. А ця краса вже буде в мене квітнути. Ось один квітоносик і ось другий. Зроблю знову ж таки гарне якесь таке формування квітоносів, бо гарно, коли вони вдвох. І ще коли по кілька квітоносиків, тут, на жаль, по одному, то взагалі краса. Прийшла до мене тут моя помічниця, допомагає мені. Навіть не знаю, як без тебе я справлялась колись. Ой, чудо мале. Скажи всім привіт. Кажи всім привіт. Ось, що ж, продовжуємо, якщо нам дадуть таку можливість. А це моя просто улюблена рослинка, за яку я дуже сильно хвилювалася. Це мій Вашингтон з нижніми защіпами. Мала я з ним трішки проблемки. Це вже після омолодження, тобто там з корінням все було добре, просто шия почала не те, щоб гнити. Я якось розколупала один листочок і побачила там маленьку чорну плямку. Таку начебто суху, нічого такого страшного в ній не було. Але насправді ця плямка, вона приховувалася ще через один листочок, тобто вона пішла якось більш глибше. І довелося просто його повирізати зі всіх сторін. Ось тут видно, що так суттєво постраждали листочки. Я намагалася повністю вичистити цю чорноту. Не знаю, що це спровокувало. Вона була така просто як схожа на набряки, але такі більш темні. Ось навіть тут було щось схоже на листочку, але він почав рости. Він раніше був просто на шиї. Ось познімаю я трішки це все. Бо раніше воно просто тримало листочки, щоб вони не розвалились, не хотіла втратити нічого лишнього. І тут же пішли корінчики. Правда, цей листочок не дуже таки тримається, але поки тримається, то нехай буде. І ось в мене вже новий квітоносик в неї. Це листочок теж новенький. Ну, тобто з рослиною все гаразд. Корінці там, як і були, в чудовому стані. Такий трішки грибок є, але він не заважає корінню зовсім. Ось, зі всіх сторін вони чудові. І напередодні, це ще до проблем з ним, я його омолодила. Довгий час пеньочок мені нічого не давав. Насправді він такий не надто корінастий, бо я максимально хотіла передати коріння верхівці, щоб вона швиденько в мене в ріст пішла, і довелося трішки зі середини забирати такого коріння, яке вже звикло. Тому сам пеньочок не надто корінастий, але достатньо йому було для того, щоб видати мені одну дитинку. Ось така вона вже велика. Правда, виглядає не дуже, бо в неї, можна сказати, лише один листочок. А все через те, що так досить недавно вона відсушила мені чомусь ось цей середній листочок. Спочатку він просто пішов набряками, а потім якось так з часом пожовтів і відпав. З шиєю все гаразд. Не знаю, чому вона так собі вирішила. Цей листочок теж в тургорі, красивий. І навіть я помітила ось там збоку, що начебто лізе корінчик в дитинки. Ось, тому я дуже щаслива, що мені вдалося зберегти і верхівочку, і пеньочок теж з дитинкою. Можливо, він ще дасть одну дитину, а може і не дасть. Не знаю, я рада, що хоча б є ця, нехай дає корінчики, і буду її відсаджувати, щоб вже 100% знати, що дитинка в мене є. Бо поки вона ось так на пеньочку, це ще може бути всяке. Тут взагалі не знаю, що може очікувати рослину через день. Тому якісь робити прогнози про діток, про рослини навіть не хочу. Бо чим дорожча рослина серцю, тим, як зазвичай буває, може з нею щось трапитися. Ось як з ним. Взагалі неочікувано. Взялося ні звідки. Це якась болячка чи що це в нього було. Але добре, що хоч
фінал щасливий. Це Епіскара метелик. Я вже не раз про цих діток розповідала, показувала їх, вони в мене теж постійно в кадрі. Тож не буду затримуватись. Ось така мама, верхівка. Росте в такому подвійному горщику, все їй подобається. Все гаразд. І ось тут вже є новий квітоносик. Така величезна рослинка. З такою властивістю коріння, як і в її діток. Так само ось вони ростуть, закуклюють, ростуть, закуклюють. І постійно ось така гора корінчиків зверху. Це така, напевно, властивість сорту, тому що в дітей та сама ситуація. Ось вони начебто ростять ці корінчики і закуклюють. Ростять і закуклюють. І вони такі не довгі, але їх багато. Тобто коротенькі, проте велика кількість. І тут же дві такі суттєві дитини. Листочки ростуть чудово, все гарно, але про те, щоб відділяти, ще далеко мова не йде, тому що корінці недостатньо довгі. Тож чекаємо, можливо, весною вони проснуться і на більш довготривалий період почнуть рости хоча б до 4-5 см, тоді я їх відділю. Бо попередню дитину, яку я відділяла з цього пеньочка, я відділила із схожою ситуацією. І навіть в ґрунті я не можу сказати, що дуже охоче вона ростила корінців довжину. Так само щось довго там думала, більше від шиї давала. Ось, тому з піскарами якась така ситуація. Я не знаю, чому так. Я їх, до речі, і катаною зараз обробляю, бо хочу, щоб дали мені корінці. Я навіть бачила, тут вже новенький якийсь іде, здається, з цього боку. Десь там пробивався. Ось, от видно. Може, щось і піде з цього. Не знаю. Чекаю і сподіваюся, тому що дівчата чекають на них. Треба вже швиденько рости. Сімейство моїх діамантиків. Це лігато метелики. Ззаду це мама. Це одна дитина. І ось пеньочок. Мама в мене тут ось так собі росте. Все з нею гаразд. Ростить новий листочок. Ось пішов новий квітоносик. Омолоджувала я приблизно її влітку. І за цей час цей пеньочок виймати не буду, бо в мене тут листок є, і він не дуже добре тримається, а мені потрібно його зберегти. Тож не буду показувати вам коріння. Цей пеньочок мені дав вже ось цю дитинку. Я її зняла. Там гарні корінчики вона наростила. Ось такі тут чудові корінчики, вони далі в рості, з цього боку. І ось тут ростуть. І від шиї ось ідуть корінчики, тут. І ось там. Але я одного дня побачила, що ось тут з цього боку почав рости корінчик. І навколо нього такий не то пігмент, не то якийсь набряк. Не знаю, що це було, може насправді там нічого і не було. Але я настільки злякалася за цю рослину, тому що дуже хотіла виростити дитинку саме метелика, бо на квітоносах це зробити практично нереально, у мене з метеликом це не виходить. Ось, тому я дуже була рада, що в мене є ось ця, і боялась втратити. Тому повирізала навколо все, що тільки можна. Насправді там нічого не було. Виглядає ось така просто вавка. Це я замазала її зеленкою. І з нею все гаразд, квітоносик продовжує рости, корінчики продовжують рости, ну, тобто рослина здорова. Але я трішки перехвилювалася і понавирізала ось тут в неї. Але нічого, тому що взагалі планувала я цю дитинку виставляти на продаж, можливо, аукціон, щось таке. Хотіла, щоб вона заквітла і вже, щоб було видно, що це метелик.
виставити її на продаж. Але враховуючи ці обставини, що я тут наковиряла, і мало хто повірить насправді, що там нічого такого, подумають, що гниль шиї була, чи щось в тому роді, то доля вирішила так, що все ж цю дитину я залишу собі і буду мати дубль цього чудового метелика. Ось. А ось цю дитинку, якщо все буде добре, то вже її буду виставляти. Ось така вже вона красунечка. Взагалі на пеньках дуже швидко ростуть дітки. Деякі, звісно, думають, але це зазвичай не так. Зазвичай вони ростуть швиденько, значно швидше, ніж на квітоносиках. І саме сорт лігато і котики, у мене з ними проблем немає, вони на пеньочках швиденько набирають масу, дають корінчики і навіть такі часто квітнуть. Тож, такий чудовий, прекрасний сорт. Ось, і мама, скоро побачу її цвітіння. Напевно, зацвіте вона разом із цією малявкою. Буде таке в них гарне, спільне цвітіння. А це супер дід-короб. Так само дуже часто в мене з'являється в кадрі, бо це Будда, метелик. Це залишок квіточки із попереднього цвітіння. Проте ось він доростив ще кілька бутончиків і дав мені новий квітоносик. Це верхівка насправді, яка вже більше схожа на, не знаю, таку суттєво велику рослину, яка потребує знов пересадки або омолодження. Там повно коріння, дуже важкий горщик великий. Ось, великий він просто неймовірно. І омолоджувала я його десь влітку, і за цей час він ось так прекрасно прийнявся. До речі, здається, що відео з омолодження буде також є на каналі. Не впевнена, але здається, що є. Ось. І за цей час він мені дав стільки ось діток. Мені здається, що я вже його омолоджувала з дітками. Я точно не пригадую. Можливо, ні. Треба глянути. Ростить він ось 3 дитини. Всі ці 3 дитини будуть квітнути. Ось навіть ця сама менша, в неї ні корінчиків, нічого. 1 листочок, але є вже квітоносик. І в цих діток в цієї 2, і в цієї 1. Середня ось дітка вже дала корінчики. Вже така вона величенька. А це пеньочок буде. Ростить 2 дитинки. Досить таки жваво і швиденько. Навіть корінчики, я скажу, буквально за тиждень-другий набрали таких гарних розмірів. І листочки, ось ці, що всередині, вони були зовсім малесенькі, а за тиждень гарненько підросли. Хоч він в мене росте під лампою такою звичайною денного світла, не надто потужною, але корінці ростуть непогано. Але, на жаль, ці дітки, напевно, я буду зрізати, тому що вже всередині практично не залишилося живого коріння. Він майже вже все скинув, все ось таке сухе. Є тут, звісно, ще трішки зеленого, я спеціально його полила, щоб було видно. Але я вважаю, що в діток достатня кількість корінців, вони такі вже довгенькі, для того, щоб їх відділити і посадити окремо. Тож, напевно, що в наступному відео ми займемося зняттям ось цих діток, будемо знімати і садити їх в свої домівочки. І, можливо, ще цей пеньочок все ж дасть хоча б 1 дитинку. Хто зна, бо коріння не дуже, але шия тут така в нього досить довга. І, можливо, тут ще є на ній живе місце, яке буде мати можливість дати ще 1 дитинку. Тож, будемо пробувати. І останнє на сьогодні сімейство, яке я хочу показати, це сімейство такого чудового фісташкового бігліпчика метелика. Ось так він називається.
Він в мене проквіт по сорту, метеликом. І після того, як він в мене відцвів, я вирішила його омолодити, оскільки в нього є така дивна властивість, як от, до прикладу, і в Black Piano. Ну, тут більш, мені здається, ситуація гірша. Він пускає корінчики всі ось так догори. В ґрунті ті, що, звісно, залишилися, вони так само ростуть, але нові він полюбляє просто, от бачите, втікають всі з горщика. І не те, щоб там якийсь ґрунт не такий, чи щось йому не подобається погано. Щоб його не посадити, він все рівно ось так чудить. І навіть Лена показувала в себе свого, ну він, звісно, в неї дуже гарний, великий такий, просто неймовірно зараз квітне. Мій ось тільки випустив квітоносик. І такий нещасний на 3 листочки, бо щось не хоче ростити мені листя, а в Лени взагалі він такий пристойно виглядає, гарних розмірів. Ось, і в неї та сама ситуація, вона розповідала, що корінчики так само себе поводять, тож це, напевно, такий сорт. Хочу омолоджуватись безкінечно, але я не хочу омолоджувати його цьогоріч, бо подивилась на цвітіння Лениного, і мені потрібно, щоб мій квіт так само. Тому ці корінчики буду заправляти в більший горщик і нарощувати більшу листкову масу, бо, як виявляється, він може. Ось, а так загалом корінців тут багато, росте він в мене в закритій системі. Йому подобається, любить попити. Немає якихось таких схильностей до набріків, ну, тобто нічого такого, гарно росте рослинка. Єдине, що не надто багато мене порадував листям. Ось це щось довго ріс, і бачите, такий отут він почав, зупинився, і трішки продовжив, знов зупинився. Якось так. Але після омолодження в мене залишився пеньочок без листочків, такий, не скажу, що надто якийсь дуже корінастий, проте корінчиків було достатньо. І випустив він мені дитинку не зразу, довго я на неї чекала. Почав ростити, але стрімко досить. Довго чекала, але дитинка росла, коли вже вилізла, то досить швиденько. Наростила ось такі вже гарні листочки, вони такі практично, як і в верхівки, але з корінчиками було просто ніяк. І ось нарешті, десь місяць тому, я побачила, що почали з'являтися корінчики. І вони знову ж таки йдуть, як і в мами, ось так всі пучком, в різні боки. Не надто швидко, але принаймні ростуть, принаймні вони є. Можна вже якось, якщо пеньочок припинить своє існування, їх вже пересадити в самостійний горщик. Ось, чекаю на цвітіння, бо таке вже гарне, надивилася в дівчат. Хочеться і щоб мій мене так само порадував. Тож, показала я вам свої пеньочки. В наступному відео будемо знімати діток. Я ще підготувала Магдалену до того, щоб знімати там дитину, в неї прикоренева є, бо вона в мене з точки росту. Займаємося зніманням дітей. Всім дякую, що були сьогодні зі мною. Всім гарного настрою, тихого, спокійного дня і до нових зустрічей!